Кицька, ти в ефірі. А є. Камінчі на республіці. Останній республіці? Так. Да. Пішли. І так, куди ми йдемо? А ми по ходу будемо в третій пазарі? Так, звісно, звісно. Ми йдемо зараз, нас зараз висадили в центрі, біля автовокзалу. Так. Вот. І ми йдемо дивитися мені бус на інше місто. Станеш ли це? Чого? Станеш ли це? Ні. Ще яйця достанеш. Ну таку? Так. А ну коль достанемо? Тебе достанеш? Та я тоді сам можу. Отлично, ты красавчик. Пойдет? Конечно. Мы поселились. И отель шикарен. Гранд Каньон. 600 гривень за добу. Тоже можете заселяться, дуже гарно. Така вот, спасибо, реклама. Та ти нічого, така симпатична дівчинка. Потім так дивишся на себе і викупаєш, що ти забула одягнути окуляри. Так що небагато ніби. Просто подивитися, яка краса тут. Бо так круто. Просто наскільки їм, напевно, це діялося. Кицька вже на республіці. Нас обраслетили. Все чітенько. Вот, все good. Вот. Heavy Metal Mortal Kombat, короче, ребята. Вот. І що-то далі буде. А що далі буде, ми все заснімемо. Все буде чітко. Ну чо ти стоїш там, ей? Ну чо ти стісняєшся, ей? Давай зафігачимся, ей? Давай заїбашимся, ей? Види код на безсмертіє, види код на безсмертіє. Дебільна музика, моя енергія. Силяну мало басу. Мені живе клубний дух. Може висловитись? Як ви відноситесь до євроінтеграції стосовно сексуальних меншинств? Хуйня. Не пользуватися піськами і сіськами, які проводили. Ну от.
Це гріх, ребят. Да. Далі. Ви дивитесь Версус? Да. Окей. Прийняли би участь? Шанс. Давай. Да, да. Против кого? Я? Да, Жека хоче на Версус. Так, підійшли? Давай, я зараз сплю історія. Оху, яка площадка. Ну, Версус, слово, все равно. Хоч РБЛ. Репшелспан. Вообще супер. Це в нас хоча б на троїх. Я хотів би Скіф з Донером побачити. З ким? Скіф з Донером. Кореспондент Раду. Да, ну він жорсткий, він кльовий. Окей. А ваші пісні дають багато енергії. А от який в них посил чисто ви вкладаєте в свої куплети? Це розвага? Чи ви часто... Це розвага. А хто ти знаходив в них щось близьке для себе? Отлично. А далі? Взагалі, наступ, це хуйня, в якій, якщо подумати, можна щось знайти для себе. А якщо не подумати, можна просто повриватися. А якщо не подумати, можна сказати, о, що за хуйня, що за дебіл, що за дегеня. Можете зараз передати питання Ромі Кручку, який на вашій музиці в гуртожитці, просто виживав. Його вона спасала. Гімно повернення. Рома Кручок. Рома Кручок, привіт. Спасибо, що слухаєш. Приємно. Отлично. І далі. Ви на фесті «Республіка» другий раз. Так. Як вам взагалі? Охуєнно. Це город вам ще нравиться. Пиздатий город дуже. Один із самих крутих в Україні. Охуєнно. Топ-3 городов є і Кам'янець-Подольський тут. І останній вопрос. Ідеальна жінка. Фамілія є, блядь. Та що? Це та, яка буде понімати тебе і сміятися з твоїх шуток, і ще сама хорошо шутить. А ще вона повинна виглядіти, як Меган Фокс або як Ріана. Охуєнно. Я люблю Кам'янець, люблю цю фортецю. Спасибо, это просто... давайте скажем так, ощущения по республике, как я потом так выразить. Так все выразить можно! Але нам главное выжить самим, потому что это дуже багато энергии. Мне нужна энергия. Чувак, у меня ничего нема уже.